Ситуація цього тижня буде ще напруженішою, оскільки у рашистів, у росіян є наказ рухатися вперед, наступати активніше, захоплювати якнайбільше території перед тим, як в них закінчаться сили остаточно. Тобто це такий останній ривок російської окупаційної армії. І зі зведень Генерального штабу ми бачимо, що штурмові дії велися впродовж останньої доби на Ізюмському напрямку, у напрямку Слов'янська, також біля Попасної дуже активні бої з спробами штурму росіян. Взагалі, навіть кількість знищеної бронетехніки за останню добу, вона яскраво свідчить про характер цих бойових дій. Наші збройні сили знищили 13 танків, 17 бронемашин, мається на увазі бронетранспортерів піхоти, десанту, ну і так само інші бронемашини, тобто дуже активні тривають спроби штурму саме танками, БМП, БТРами і так далі, щоб прорватися у Попасній, біля Барвінкового, біля на Ізюмському напрямку. Ну і так само Гуляйпільський напрямок на Запоріжжі, там між Донецьком, між Донецькою областю, Запорізькою областю підсилюють росіяни, стягують туди все, що поки можуть стягнути. Ми маємо, власне, коментар прямий генерал-лейтенанта Сергія Наєва, командувача Сил оборони Збройних сил України і раніше командувача операції Об'єднаних сил на Сході, стосовно ситуації там. Слухаємо. Обстановка у північно-східній, східній і південно-східній операційних зонах залишається складною. Наші оборонці щодня відбивають чисельні атаки та витримують обстріли з реактивної артилерії, наносяться по нашим оборонам авіаційні та ракетні удари. Наші воїни мужньо стримують ворожі наступи та щодня проявляють героїзм. Подвиги наших військовослужбовців є чисельними. Ми виконуємо покладені на нас завдання та стримуємо наступи ворожих сил на всіх напрямках. Націю формують свідомі громадяни, які вміють та хочуть захищати свою країну. Україна завжди мала величезну кількість патріотів, які у найскрутніші часи ставали на її захист. Це цвіт нації і її генофонд, який формує обличчя держави. Наша перевага у тому, що ми вміємо і хочемо захистити себе, свій рід і свою країну від підступного ворога. Я впевнений, що в нашої країни світле майбутнє.